За даними МНС України, в країні налічується близько 3,5 мільйони осіб, постраждалих від аварії. Сьогодні Кабмін пропонує виключити з ряду законів норми про конкретні обсяги пільг та механізми їх надання та визначити їх рішенням уряду. Скасувати пільги у першу чергу пропонується ветеранам праці – 4,6 мільйонів українців, ветеранам війни – 2,8 мільйонів, інвалідам – 2,6 мільйонів, серед них і чорнобильці – 1,9 мільйонів. Одна з них – Софія Олексіївна Гоцало, інвалід першої групи та учасник ліквідації аварії на ЧАЕС. Працювала поваром впродовж 86-87 років в Чорнобилі. Розповідає, що тоді нічого не віщувало біди, та й думати особливо не було часу. 12-годин робочий день забирав всі сили. Ніхто ж не знав, що від тієї кількості радіації можна було померти. Якби знали, то всі втекли б, ділиться жінка. Я вже робила последній раз, то мені так погано було в голові. Ну просто голова морочиться, не знаю, куди йду, що роблю. Не тільки я, багато так, багато. Таке робилося. То там проробив і багато часів проробив. То там всі такі. Сьогодні в Рінненській однокімнатній квартирі Софії Олексіївни, крім неї, живе ще троє людей. Сестра жінки повністю недієздатна, та ще й до того інвалід зору, за якою потрібен постійний догляд. Господиня має онкозахворювання та перенесла 5 важких операцій. Її оселі, окрім надто скромних побутових умов, перше, що привертає увагу, неймовірно велика кількість ліків. Пані Софія розповідає, що хоч і отримає непогану пенсію, проте на ліки ніколи не вистачає. А отримати їх за пільгами, на які заслуговує, вдається дуже рідко. Санітарно-курортні путівки або ж компенсаційні виплати за них вже також давно не отримує. Стає очевидним, що чимало чорнобильців на сьогоднішній день живуть нижче середнього рівня. Для жінки незрозумілим лишається те, чому урядовці регулярно вносять пропозиції про скорочення чорнобильських програм та соціальних пільг. Олександр Савчук, ліквідатор аварії на Чорнобильській АЕС, член правління громадського об'єднання «Союз Чорнобиль України», розповідає, що новий проєкт закону, який зараз ініціюється депутатами, поставить на коліна насамперед найменш захищених інвалідів-чорнобильців. Проєкт закону той, який зареєстрований в нашій Верховній Раді, він... Не можна сказати, що він обрізає пільги, він взагалі знищує ці пільги. Діє положень цього закону, називаємо його про Чорнобиль, да? Цього чорнобильського закону, вона не може не відмінятися, не переноситися, не відкладатися іншими законами, підзаконними актами, як крім, як доповнення до цього закону. Зі слів Олександра Савчука, нині складається враження, що після Чорнобильської катастрофи ліквідатори аварії більше не потрібні суспільству і про них можна забути. Чоловік вже давно не має віри нинішнім посадовцям. Він сподівається на зміну ситуації на краще після парламентських виборів, коли до Верховної Ради потрапить фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». На думку пана Олександра, сьогодні саме ця політична сила є на боці простих людей. Катерина Мункичі, В'ячеслав Кошовець, інформаційний випуск новин.